Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 29 жителів Великоївської громади, які святкували ювілей, захворіли на COVID-19. Тернопільський дитсадок номер 12, в якому на COVID-19 захворіла методистка, закрили на карантин. У Тернополі після карантину запрацювала обласна універсальна наукова бібліотека. Як діяти під час пожежі, навчали добровольців-рятувальників з Байковецької та Мельниці-Подільської громад. Дев'ять жителів Великоївської громади захворіли на COVID-19. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, це жителі сіл Баворів, Застав'я та Прошова. 30 травня люди святкували ювілей у Баворові. Всього там були близько 50 осіб. Більше розповість Анжела Шова. Це Баворівська амбулаторія сімейної практики. Тут обстежують осіб, які контактували з тими, що були на святкуванні. За словами директора медзакладу Віталія Дударенка, аналізи цих людей відправляють до Тернополя, де їх досліджують методом полімеразно-ланцюгової реакції. Одразу ми зробили обстеження всіх контактних осіб. На сьогодні відібрано 46 мазків. От, і, як бачите, майже половина з них виявилася позитивними. 23 з них знаходяться на амбулаторному лікуванні. Їх стан задовільний. Постійно щодня моніториться температура і загальний стан пацієнтів. Один хворий госпіталізований. От його стан, обласне інфекційне відділення, його стан зараз середньої важкості, стабільний. Ми кожного дня обстежуємо нових контактних осіб, і робота проводиться, і, звичайно, кожного дня росте кількість контактних. У селах, де виявили хворих на коронавірусну інфекцію, посилили карантинні заходи, розповів голова Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман. Ну, перше, це перевезення пасажирів пасажирським транспортом, заборонений з Баврова Застав'я до міста Тернополя. Друге питання, що відвідування дитячого садочка, і після того ми прийняли, що відвідування всіх дитячих садочків нашої Великогаївської громади. Третє питання – це стосується відвідування амбулаторії сімейної практики села Баврів. Тільки в телефонних розмовах дозволяється подзвонити. Сімейний лікар виходить і надає конкретну допомогу людям, які потребують допомоги. І четверте питання – ми зараз якраз проводимо дезінфекцію. Відвідування магазинів тільки до 19:00, після того магазини закриваються. І всі заклади харчування, наприклад, ресторанного типу, повністю закриті. Після того, як посилили карантин, староста сіл Баворів та Застав'я Надія Салабай з місцевими жителями спілкується по телефону. Коли будуть ці маршрутки ходити, автобуси? У зв'язку з посиленням карантину на даний період маршрутки відмінено. Жінка розказала, як інфікувалися люди. Зібралися святкувати ювілей, і от в результаті виявилося, що була людина, яка була з діагнозом. Люди розуміють, що треба дотримуватися правил безпеки, ходять всі в масках, ну, не знаю, чи зустрінути тепер таку людину, що входить без маски, на маски, рукавички, стараються взагалі без потреби не виходити. Житель Баворова Роман Алексевич розповів, як ставиться до посилення карантину. Позитивно ставлюся так. Ну, я на відстані від людей, я знаю теж добре, 10 метрів не мінімум, як то кажуть, не підходжу. Володимир Більчик – продавець у магазині в Баворові. Розказує, як зараз обслуговують покупців. Пускаємо по одному, в масках, без масок не запускаємо. Дезінфікуємо, хлоркою миємо. Окрім 29 осіб, які інфікувалися під час святкування ювілею, COVID-19 виявили ще у 5 людей, які контактували з ними, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Сьогодні передано матеріали в поліцію для відкриття кримінального провадження за порушення вимог адаптивного карантину, а також вимог постанови Кабінету міністрів України. А в цілому ситуація по області така. У нас за цих два тижні карантину, введення адаптивного карантину, погіршилась ситуація у місті Тернополі. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що заява про порушення карантину в Баворові до поліції ще не надійшла.
каже, прокоментує цю ситуацію завтра. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський дитсадок номер 12 закрили на карантин. Його роботу призупинили через випадок коронавірусної інфекції в працівниці, розповіла начальниця міського управління освіти і науки Оля Похиляк. За її словами, захворіла методистка цього дитсадка. Останні три дні минулого тижня її не було на роботі. 34 працівники, серед яких 10 вихователів, нині на самоізоляції, каже головна спеціалістка з питань дошкільної освіти міського управління освіти і науки Ірина Антонюк. Вчора нам повідомили про цей випадок, проведена дезінфекція, всіх контактних осіб встановлено, вони зараз спостерігаються під наглядом своїх сімейних лікарів. Батьків проінформовано. Цього ми не можемо сказати, наскільки буде самоізоляція. Це все буде видно від того, як буде вона проходити, як нам дозволять медики. Також, за словами Ірини Антонюк, на самоізоляції 50 дітей, які минулого тижня відвідували дитячий садок. Решта, 144 дитини, можуть відвідувати інші садки міста. Якщо лікарі їм про це дозволять, тому що вони повинні для того, щоб відвідувати дошкільний навчальний заклад, вони повинні принести довідочку від лікаря про те, що вони здорові, в контакті з хворими на коронавірус не були, всі щеплення мають. Звичайно, якщо батькам буде необхідність, ми будемо їх забезпечити іншими садочками. На сьогоднішній день звертань від батьків 12-го садочку, звернень від батьків 12-го садочку не було, тому як будуть, будемо вирішувати. Як розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев, працівниця дитсадка контактувала з хворим на коронавірус. Інфекцію в неї підтвердили 8 червня. У контакті з нею перебували 13 людей. Чи обстежуватимуть їх на коронавірус, розповів Володимир Паничев. Першочерговими є медичне спостереження, оцінка стану здоров'я контактних і призначення лабораторного обстеження за показами. Виходячи з того, що останній день контакту в цьому садочку працівниці з рештою персоналу був 3 числа, то починаємо відлік 14-денного терміну з 4 червня. І якщо протягом цього періоду будуть підстави для обстеження, ми його проведемо. В цілому питання обстеження дітей та персоналу буде вирішуватися ближче до закінчення терміну спостереження. На сьогодні такої потреби немає. У тернопільському дитсадку номер 12 до карантину працювали 6 груп, які відвідували 194 дитини. Нагадаю, в Тернополі з 1 червня відновили роботу 35 із 38 дитячих садків після понад двомісячної перерви. Усім працівникам зробили експрес-тести на COVID-19, тоді коронавірусної інфекції ні в кого не виявили. На карантин сьогодні закрили також обласний центр служби крові. Про це повідомив директор закладу Петро Лучанко. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, сьогодні працівники лабораторного центру виявили COVID-19 в одного з медиків центру. У цьому закладі проводили планове тестування медиків на коронавірус, розповідає Оксана Чайчук. Також, за її словами, сьогодні виявили 2 випадки коронавірусу у працівників Тернопільського центрального відділення «Укрпошти». Ці люди перебувають на самоізоляції. В установі працюють епідеміологи. Вони встановлюють коло контактних осіб. Не послаблювати карантин у Тернополі, Збаражі, Тернопільському та Кременецькому районах. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні обласної техногенної комісії, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, таке рішення прийняли через збільшення кількості хворих на COVID-19 в цих районах. Наразі там не поновлюватимуть роботу санаторії та бази відпочинку, також заборонено проводити масові заходи. Інцидентність по даних регіонах, які я озвучив, є більше 12. Згідно постанови Кабінету міністрів України, ми маємо право це зробити. Хотілося б також зазначити, на комісії обговорювалося питання щодо послаблення карантинних заходів, зокрема в Шумському районі. Раніше ми по Шумському і Кременецькому району посилювали карантинні заходи, не вводили адаптивний карантин в зв'язку з тим, що інцидентність була більше 12, відповідно інфікованих було більше набагато. І ми маємо як результат сьогодні, Шумський район на протязі вже тижня не має захворювань.
Незважаючи на це, відзавтра в Тернополі на пляжі Циганка, що на вулиці Білецькій, розпочинається купальний сезон, який триватиме до 1 вересня. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому міськради, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Нагадаю, з 20 травня до 22 червня Кабмін запровадив адаптивний карантин в Україні. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, тепер регіони самі можуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це необхідно. За добу в області лабораторно підтвердили 8 випадків коронавірусної інфекції, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, 7 людей захворіли у Тернополі та 1 людина в селі Гаї-Гречинські Тернопільського району. Летальних випадків за добу не зареєстровано. Обласним лабораторним центром проведено власне, досліджень з території області 152 і плюс завершені дослідження матеріалу, який був доставлений з Волинської та Львівської областей. Станом на ранок кількість лабораторних досліджень стосовно мешканців області методом ПЛР склала 15508. Проводяться подальші дослідження методом ІФА. Всього обстежено 517 чоловік з позитивним результатом на імуноглобуліни класу G – 17 чоловік. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили 1313 осіб. Із них 1215 – це дорослі, 98 – діти, каже епідеміолог. Одужали 987 осіб, померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей. Ще 300 людей в області хворіють на COVID-19, розповів Володимир Паничев. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі 413, 286 людей там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Бережанському та Зборівському районах, по 3 людей. На сьогодні всі вони здорові, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 28381 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 12769 пацієнтів вже одужали, померли 833 людини. Найбільше випадків COVID-19 виявили в Чернівецькій області – 3757, 1171 людина там вже одужала. Тернопільщина сьогодні на 8-му місці. І найменше в Луганській області – 54 випадки, з яких 43 особи вже видужали. Це дані з підконтрольної Україні території. Поліцейські розшукали та завезли до слідчого ізолятора 25-річного Володимира Біляшевича, якого засудили до 7 років ув'язнення за вбивство тернополянина Віталія Гнатишина. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поки тривав суд, обвинувачений перебував під домашнім арештом. Після вироку суду він подав апеляцію. Коли в травні апеляційний суд області залишив без змін вирок, Володимир Біляшевич порушував вимоги домашнього арешту, каже Сергій Крета. Нагадаю, 14 травня цього року Тернопільський апеляційний суд не задовільнив апеляцію обвинувачених у вбивстві тернополянина Віталія Гнатишина, Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича та залишив у селі вирок Тернопільського міськрайонного суду. 7 років ув'язнення для Володимира Біляшевича та 10 років для Сергія Терендеха, повідомив головуючий суддя апеляційного суду Ігор Ваврів. Нагадаю, 20-річного Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні, повідомила його мати Галина Гнатишина. Водія автобуса, з якого випала та померла 15-річна Наталія Цар з села Криве Скалицької громади, судитимуть. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, його обвинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Це друга частина 286 статті Кримінального кодексу України. Вона передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. Як розповіла Леся Гурецька, прокурор встановив, що 18 жовтня минулого року на ділянці дороги Тернопіль-Скалац-Жванець між селом Колодіївка та Скалотом
Водій автобуса Кам'янець-Подільський, Тернопіль не обрав безпечну швидкість руху, заїхав у яму, через що задні двері відімкнулися, і з автобуса випала неповнолітня пасажирка. Також водій перевозив забагато людей, тому дівчина стояла біля дверей, каже Леся Гурецька. Дитина випала на асфальт і вдарилася головою. По дорозі до лікарні вона померла. Понад півсотні читачів відвідали обласну універсальну бібліотеку після послаблення карантину. Про це повідомила завідувачка міського абонементу Тетяна Ковалькова. За її словами, відкрили один відділ, в якому приймають і видають книги. Читальні зали наразі не працюють. Це обласна універсальна наукова бібліотека у Тернополі. Сьогодні вона прийняла перших відвідувачів. При вході до міського абонемента засіб для дезінфекції. Бібліотекарі в масках та рукавичках обслуговують читачів. Тернополянка Наталя Купина розглядає книги на полицях, де виставлені новинки. Жінка ходить до цієї бібліотеки впродовж майже 50 років. Розповідає, у березні хотіла здати книгу, але бібліотека була на карантині. Дуже сумувала. Ну, звичайно, вдома теж є своя бібліотека, але тут цікавіше. Знаєте, от хочеться завжди людей побачити, привітатися з людьми, з якими тут уже теж роками бачишся. Ну, а книжки – це завжди тут новинки хороші є. Взяла цих дві книжки, останній спадок – щось історичне цікаве, а це для жіночої душі. Бібліотекарка Ірина Капуста розповідає, упродовж 3 годин видала книги понад 30 читачам. Після карантину читачі дуже радо і активно відреагували, здавали активно книги, брали різні книги – художні, галузеві. Також казали, що дуже раді, що нарешті відкрилась наша бібліотека. За останні 3 години стільки у нас було читачів? Приблизно десь 35. Тернополянка Ольга Назарова повертає книги, які взяла ще до карантину. Її обслуговує бібліотекарка Наталія Білянська. Ольга Борисівна принесла книги Лесі Романчук, нашої тернополянки, письменниці, і також Ніни Фіалку. Ті книги, котрі ми отримали від читачки, ми зараз їх несемо в місце, де вони перебуватимуть 14 днів на обсервації. За словами Наталії Білянської, на стележах, відведених для обсервації, зберігається майже 200 повернених книг. У цьому куточку зібрані всі книги, які сьогодні читачі повернули нашу книгу в бібліотеку. Цих книг близько 200 налічується примірників. Вони будуть зберігатися тут 2 тижні, а після ми їх спишемо з електронної бази і розставимо у фонд бібліотеки. Завідувачка відділу міського абонемента Тетяна Ковалькова розповіла, у бібліотеці дотримуються санітарних вимог та обмежень. Відкритий доступ, який, так би мовити, називається, і коли був доступ вільний до книжкового фонду, він зараз перегорожений стрічками, і бібліотекарі самі надають книжки, які до вподобань користувачів. Ми дотримуємося засобів особистої безпеки і просимо для цього, щоб і дотримувалися наші користувачі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Начальник обласного управління культури Григорій Шергей повідомив кореспондентам Суспільного, що окрім обласної наукової бібліотеки, на Тернопільщині запрацювали також обласна бібліотека для молоді та обласна бібліотека для дітей. 10 добровольців-рятувальників з Байковецької та Мельниці-Подільської громад навчали, як діяти під час пожежі. Вони працювали зі спецобладнанням пожежників, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Заняття відбулися на території Державної пожежно-рятувальної частини на вулиці Лесі Українки в Тернополі. Це міжнародний проєкт вдосконалення цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України. Наступний крок, каже Ірина Крупа. Як відбувається навчання, бачила Марія Котен. На подвір'ї частини спеціального призначення аварійно-рятувального загону для учасників рятувальники підготували 3 навчальні локації, каже викладач Юрій Усуховський. Він розповідає, як працює пожежна автоцистерна. Вивозить вона 2,5 тонни води, 150 літрів піноутворювача. Застосовується для гасіння пожеж як в сільській місцевості, так і в міській місцевості. Бухгалтер Святослав Вавринчак приїхав на навчання із 5 односельчанами із Ступок. Чоловік розповідає, як працюватиме пожежником-добровольцем. В першу чергу нам треба попередити тернопільське керівництво. Далі нам вже будуть віддавати команду. Ми приймаємо своє рішення, своєю командою їдемо туди і далі приїжджаємо на місце. Ми дивимося вже
по обстановці. У нас в сільській місцевості може бути підпали трави, сухостою, може бути навіть стара проводка на гаражах. Одягнутись та виїхати з гаража пожежники повинні встигнути протягом однієї хвилини, каже доброволець Олександр Стомарівський. Він відпрацьовує одягання захисного костюму. Пожежник повинен одіти свою форму за 30 секунд. Петро Марков із Байковецької громади вчиться гасити пожежу. Якщо я за стволом, то я типу ствольний і є підствольний. Який чоловік, який вас страхує, щоб вам з часом не було гідроудару, вода не подана. Ви просто тягнете на себе, йде рівень, ви тягнете на себе ручку і подаєте відповідно струмі. Оцим бажаном ви формуєте розпилення. Чи прямий, чи цей. А оцим бажаном ви формуєте силу. Силу подачі води. Якщо в селі виникне пожежа, я буду знати, як з цими приладами працювати. Петро Кузьмяк піднімається по висувній драбині у вікно другого поверху. При випадку виникнення пожежі на поверхах, десь на висоті, на горищах, щоб можна було добратися туди. І найпершим завданням є це, щоб спасати людей. За словами начальника навчального пункту аварійно-рятувального загону Ігоря Найка, минулого тижня добровольці вчилися надавати домедичну допомогу під час пожежі та аварії. Загалом у навчанні беруть участь 24 людини. Курс триватиме до 23 червня. Його фінансує Польща за програмою «UALED з Європою». Буде здійснюватися екзамен, будуть прийматися заліки, після яких добровольці будуть працювати в своїх об'єднаних територіальних громадах. Чим побільше створювати в громадах добровільних пожежних команд для того, щоб пришвидшити час доїзду пожежних до місця пожежі. От. В добровільній пожежній команді чергує один водій і два пожежних. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вдосконалення цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України – наступний крок – це міжнародний проєкт, який фінансується програмою «UALED з Європою». Він діє, щоб допомогти створити добровільні пожежні команди у вибраних об'єднаних територіальних громадах із трьох областей України – Харківської, Тернопільської та Чернівецької. Навчальний курс розроблено Асоціацією добровільних пожежних команд Республіки Польща та державних служб. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.